Вітаю вас. Сьогодні поговоримо про європейські справи. Європейські справи – це фактично вже наші справи, оскільки відбулася перша робоча вже зустріч, яка розпочала переговори і процедуру скринінгу щодо приєднання України до Європейського Союзу. З іншого боку, не так давно пройшла сесія Європейського парламенту, що для нас теж є важливим. А голова Європейської комісії представила новий склад комісарів. Це також було всередині вересня, трохи пізніше, ніж вона сподівалася, але кінець кінцем все вирішилося. Крім того, Урсула фон дер Ляєн побувала в Києві з візитом. Крім того, продовжуються важливі процеси щодо встановлення справедливості внаслідок агресії. Зокрема, працює реєстр збитків. Це перший важливий напрямок. І продовжується робота над покаранням злочинців, пошуками форми, як створити трибунал для розгляду цих справ. Отже, що відбувається в Європі і як до цього ставиться Україна, нам допоможе розібратися сьогодні наш поважний високий гостя, пані Євгенія Кравчук, яка, крім того, що вона активно працює в Верховній Раді України і є заступницею голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія є також членом постійної делегації України у Парламентській асамблеї Ради Європи. І не тільки, а крім того, пані Євгенія очолює Комітет Парламентської асамблеї Ради Європи з культури, науки, освіти та медіа. Вітаю вас в студії, пані Євгенія. Вітаю, дякую за запрошення. Отже, почнемо з того, що відбулося важливе для всіх нас засідання переговорних груп України і Європейського Союзу в Брюсселі. Це був фактичний початок переговорів. Офіційно ми пам'ятаємо, що ці переговори стартували 25 червня. Всі хотіли, щоб це було в червні, до початку головування Угорщини. А тепер уже робота. Пішла робота. І глава української делегації Ольга Стефанішина сказала таке. Це, скажімо так, стартер переговорного процесу. Від того, як відбудеться перший раунд переговорів, залежатиме, як розвиватиметься переговорний процес абсолютно по всіх напрямках у 2024-2025 роках. І дійсно, цей перший розділ був вкрай важливий. Це розділ, який стосується верховенства права. І тому перше питання до вас. Чи Верховна Рада України вже відчула, що переговори з Європейським Союзом про членство почалися? Верховна Рада, починаючи з нашої заявки на кандидатство, а це відбулося фактично в кінці лютого 2022 року, працює в такому євроінтеграційному темпі, ритмі. Згадайте, 7 кроків, які нам потрібно було прийняти. До речі, серед них якраз медійна реформа, якою займався наш комітет. І на кожній сесії досить велика частка законопроєктів, які голосує Верховна Рада, вони стосуються або євроінтеграції, і є навіть спеціальне маркування прапорцем Європейського Союзу, щоб підкреслити, що це в рамках приведення українського права до права Євросоюзу. Або ж це те, що стосується Ukraine Facility Plan, тобто фінансування нашого довгострокового на 3 роки 50 мільярдів євро. Або ж плану із Світовим банком чи МВФ, тобто велика оця така міжнародна компонента. І, до речі, наші оці зобов'язання, вони багато в чому пересікаються з тим, що хоче Світовий банк, чи МВФ, чи якийсь, власне, facility plan. Бо, загалом це рух до
правоохоронної системи, судової системи, якій можна довіряти, міцній антикорупційній системі. Ми, звичайно, вже довго над цим працюємо. Це, ну, власне, завершення там судової реформи. Безумовно, велика частина цього першого розділу, першого кластера – це свобода слова, тому і медійна реформа була важливою. Тому Верховна Рада що засідання робить ще один, два, три, чотири, п'ять кроків в бік європейської інтеграції. Це, звичайно, в рамках переговорів найбільше навантаження переговорне буде на уряді. Саме тому дуже важливо мати оцей, як то кажуть, deep state, достатньо фаховий знанням, не знаю, ну, англійської мови хоча б, який буде працювати. Тому що, ну, насправді, якщо поговорити з будь-якою країною там Східної Європи чи там наші балтійські друзі, вони всі кажуть, вам треба тисячі, насправді, фахових чиновників за різними напрямками. Ну, тобто це велика така, ну, машина. Але народні депутати також будуть долучені до переговорних груп. І відповідного листа Олія Стефанішина, віце-прем'єрка і тепер міністерка юстиції, відправила на голову Верховної Ради. І, ну, в комітети подають свої пропозиції саме за тематикою комітетів і по відповідним кластерам. Але кластер, про який ви сказали, він чому, ну, чи не найважливіший? Тому що він відкривається, цей розділ, першим, а закривається останнім. Тобто ми можемо прийняти все по транспорту, все по екології, по будь-чому, але фінальний оцей свисток на фініші іде саме по першому розділу. Отже, верховенство права, з нього все починається все і все закінчується цим. Наскільки успішний і інтенсивний буде цей шлях між першим засіданням з верховенства права і останнім, залежить від нас. І багато в чому це залежить також від Верховної Ради. Бо переговорний процес – це інклюзивна історія. І ви вже згадали, що Ольга Стефанішина звернулася до голови з тим, щоб розподілити, так би мовити, задачі і включити депутатів, народних депутатів України у переговорний процес безпосередньо. Це багато напрямків. І суспільство громадянське має бути залучене, і бізнес-сектор там, де це потрібно, і, безумовно, Верховна Рада. І дуже важливим було нам подивитися, як почне свою роботу новообраний Європейський парламент. Я маю сказати, що мене він не розчарував. Були побоювання, що парламент став правіший, але серед тих документів, які на цій сесії у Страсбурзі Європарламент розглянув, була резолюція. Резолюція по Україні. Вона стосувалася того, щоб дати переконати всіх лідерів європейських, дати дозвіл Україні використовувати далекобійну зброю по цілях за межами території України, тобто на території ворога. В цьому зв'язку важливою буде подальша співпраця наших депутатів Верховної Ради і депутатів Європейського парламенту. Ви, напевно, дивилися на списки, побачили знайомі прізвища? Ну, звичайно, ми ж працювали з попереднім скликанням, і досить багато переобралося депутатів. Ну, і сам принцип цієї коаліції, він зберігся. А коаліція – це ЕПП, соціалісти і ліберали, Renew Europe. Відповідно, ну, робота на рівні цих груп, вона до цього була, і зараз ми її там перезапускаємо. Буде, я думаю, оновлений склад такої спеціальної комісії ПК. Це така комісія, якраз вона з асоціації називається, але це, власне, той інструмент, який має Верховна Рада і Європарламент для постійних засідань. От вони, представники Європарламенту, приїдуть, я думаю, ну, до кінця цього року вони хочуть, щоб в Україну приїхати, в Києві провести перше засідання, а вже в березні ми поїдемо
їдемо в Європарламент. Але окрім того, що важливо, як працювати, це спільні засідання, ну, безумовно, онлайн, з, ну, візаві, тобто комітет бюджетний з бюджетним комітетом Європарламенту. А ми, як комітет, в сфері якого є туризм, робили спільне засідання із нашого комітету і комітету туризму та інфраструктури. В них це з інфраструктурою поєднано. Зробимо ще спільне засідання з комітетом культури і, безумовно, будемо продовжувати роботу по боротьбі з дезінформацією. Тому що багато в чому оці от правішення і є, ну, давайте так все-таки розрізняти, бо там права партія Мелоні нас підтримує, чи там права партія в Польщі також підтримує. Але права партія в Німеччині, які зараз доволі непогані показники показують, ну, результати показують на місцевих виборах на рівні земель федеральних, ну, вони відкрито кажуть, що не треба Україні допомагати. І австрійська права партія теж відкрито про це каже. Є питання по, звичайно, по Угорщині. Ну, я тут вже не буду заглиблюватися, бо все одно від Угорщини залежить так багато чого, тому нам треба тримати максимально, ну, нормальний рівень співпраці. Там навіть школа українська відкрилася, тобто якийсь, хоч якийсь поступ є. Але тим не менше, ці найбільш праві партії, які об'єдналися, вони не отримали жодного комітету, не отримали віцепрезидентів. Тобто, фактично, збільшення кількості і там присутність окремої групи, бо вони тепер в двох групах присутні, не вилилися в якісь внутрішні впливи. Ну, безумовно, в них є група, в них є фінансування на цю групу, але вони не мають керівних посад. А коаліція залишилась та сама. Відповідно, якщо дивитися на також склад комісарів, так, склад Єврокомісії, там делегує вже країна. Тобто, хто є в ruling party, хто є, хто формує government, той і пропонує комісара. То, безумовно, там є і представники там консервативних сил, але в переважній більшості це також представники тих партій, які формують цю коаліцію в Європарламенті. Тому зрозуміло, що так, резолюції будуть прийматися і дебатуватися, і буде лунати підтримка. Важливо, що хоч і різні групи подали свої резолюції, вони потім зрештою сіли, їх об'єднали і мали один спільний текст, який був проголосований, погоджений. З приводу заклику про дальнобійну зброю, це, ну, безумовно, важливий сигнал. Дуже хотілося б, щоб цей сигнал пройшов через Атлантичний океан, бо основне питання – це не європейські. Ну, є німці, так, зрозуміло, є Шольц, який не міняє свою позицію, але він в тому числі її не міняє, бо немає рішення з Вашингтоном. Дякую. Для мене дуже важливо було почути, що де-факто робота між комітетами почалася. Це те, про що говорила Роберта Мецола ще рік тому. І ось є вже результат. Тобто це не тільки слова. І дай Боже, щоб так і продовжувалось з усіма комітетами. А стосовно партійного складу Європейського парламенту і національних парламентів, у нас вибору нема. Нам треба працювати з усіма. І, власне, ви це і підтвердили, що контактуємо, працюємо з усіма. Так само, як і з усіма країнами, членами Європейського Союзу. Ну, тут ще дуже важливо розуміти, що Європарламент, він не працює за національними делегаціями. Тобто він працює за оцими родинами партійними. І з цими партійними родинами треба працювати. Наприклад, наша партія, я особисто, багато працюємо з ліберальною партією, з Алде і з Реню. Реню – це ще й французи, Макрон. І ми маємо таку спеціальну з ними контактну групу встановлену. І оці от більш тісні зв'язки на рівні просто, ну, як казав, це, я вже не пам'ятаю, хто це сказав, але от WhatsApp, оце президент говорив те, що він постійно там з лідерами спілкується, щось надсилати, є якусь інформацію. Тобто не треба два тижні чекати, аж коли тебе з'єднають з лідером іншої країни. Так само депутати не пишуть імейли там чи факси. Ну, імейли можна писати, це теж важливо. Але мають контакт прямий, і ми розуміємо, що якась резолюція, можливо, там якась правка, з ким працювати, по якій темі. І ну, ми фактично вже так інтегруємося в Європейський парламент. Ми, до речі, можемо отримати певний такий статус
як спостерігача, ну як це правильно там назвати. Але ми, ну, теоретично, це вже питання бюджету Європейського парламенту, Україна зможе мати там якесь, ну, присутність більшу і працювати, може, там більш заглиблено в комітетах, щоб вже дивитись зсередини на цю європейську машину. Ну так, ця машина складна, і там ще треба її вивчати і вивчати, і правильно користуватися. Тобто інструкції по експлуатації нема. Є ваш досвід і є бажання опанувати ці напрямки. І дай Боже, так і буде. Тепер кілька слів про європейських комісарів. Так само, як і у складі депутатів Європейського парламенту, серед цих нових пропозиції є і старі, але є нові. Для нас зараз уже нема неважливих. Для нас кожен з цих комісарів є важливим, оскільки по всіх напрямках будуть іти переговори. Разом з тим, для нас є більш важливі. Це, безумовно, високий представник, в цьому випадку висока представниця Кая Калас. Це комісар з розширення Марта Коз. І це комісар з оборони космосу. Нова посада, новий комісар Ян Кубілюс, але старий наш друг. Тобто ми маємо досить чітке вже розуміння після років роботи з Європейською комісією, яка відповідальність у комісарів, хто чим займається. І головне для нас зараз те, що Урсула фон дер Ляєн, обираючись на новий термін, чітко заявила про зміни, які очікують на Європейський Союз. Посилення власних спроможностей в галузі безпеки і оборони, допомога Україні і взагалі більше єдності навколо питань координації оборонно-промислового комплексу. Ми це вже відчули. Урсула фон дер Ляєн відвідала Київ і під час цього візиту, першого після переобрання, відкрила офіс оборонної промисловості і високих технологій в Україні. Які очікування в Верховній Раді щодо співпраці з новим складом європейських комісарів? Ну, це той склад, з яким Україна буде вступати в Європейський Союз. Так. І безумовно важливо, що підтримка Урсули фон дер Ляєн, вона от така от на високому, але рівному рівні, так? Тобто це не якісь стрибки, і вона, ну, насправді щиро вірить, що і правильно вірить, що Україна посилить Європейський Союз. Взагалі, до певної міри Україна повернула оцю дискусію в правильне русло, що європейський проект він вартує того. Бо, ну, після Брекзиту, давайте будемо відверті, дуже багато з'явилося якихось там націоналістичних рухів в різних країнах, які кажуть, що нам цей той Брюссель, ми тут самі розберемося. Тобто Україна повернула цю європейську ідею, вселила в неї нове дихання. Європейський Союз почав себе бачити дійсно як союз політичний і оборонний, в тому числі, а не просто економічний, да, асоціація сталі. Це більше, ніж якась єдина валюта чи ну, якісь економічні торгові зв'язки. Тобто вони відчули себе суб'єктом політики. І від того, до речі, ще й від результатів тих самих Сполучених Штатах буде, ну, залежати, чи буде далі Європейський Союз суб'єктивізуватися, чи, ну, от як він себе буде поводити. Але тим не менше, які важливі акценти? Безумовно, Кая Калас – це, ну, таке сильне надбання і такий, ну, симпатик України. До речі, вона офіційно в міжнародному розшуку в Росії. Це ознака, звичайно, належності до, знаєте, до good person, як то кажуть, хороша людина. Вона, до речі, з ліберальної родини. Комісар з розширення пані Кос також з ліберальної родини, тому це от зв'язки ліберальні, так, вони дуже важливі. Я думаю, що ми будемо мати якраз зустріч на конгресі в Португалії партії АЛДЕ. Ну, так, це важливо. Нагадаю, що комісар з розширення в попередньому складі Єврокомісії це був Горець. І, ну, є, звісно, правило, воно
стабільне, що коли ти працюєш комісаром з певної теми, ти маєш, твоя національність не має впливати на твої рішення. Але, не так це буває. І, безумовно, там ті ж самі французи, коли отримали важливий, насправді, пост там по торгівлі, по економічній цій частині, безумовно, вони хочуть, щоб приїжджали в Париж і говорили з ними там про ці питання, які будуть цікавити інших країн. І Сежурне, це колишній міністр закордонних справ, теж ми з ним працюємо, і дуже гарні стосунки в нього із пані Ольгою Стефанішиною, він теж якраз із Ренью. Тому будемо, безумовно, працювати з пан Кубіліус, однозначно, це друг. Великий друг і великий плюс для Єврокомісії. Але перед ним будуть цілком конкретні і практичні завдання, бо, наприклад, це на Мюнхенській безпековій конференції дуже про це просто пояснювала прем'єр-міністерка Данії. Вона каже, про яку сумісність ми можемо говорити, якщо ми всі для своїх там ховіцерс, для гаубиць, для там артилерії нашої виробляємо різні снаряди. Тобто це 155-й снаряд, це стандарт, але те, що підходить в Цезар, не підійде там якусь іншу німецьку артилерійську снаряд. Тобто навіть на цьому рівні немає оцього якоїсь сумісності. Безумовно, це ще і переговори з цією оборонною сферою, бо всі виробники зброї кажуть, нам потрібно довгострокове планування. От зараз так, війна, всі бігають, ціни ростуть, всі хочуть купити, черги і так далі. А потім ми що будемо? Ми зараз повідкриваємо ці фабрики, чим ми будемо займатися потім. І безумовно, для нас важливо, щоб все-таки були інвестиції в наш оборонний комплекс, бо ви той фонд назвала, так, який якраз який відкрила пані Урсула, то ми сподіваємося, що це з коштів з заморожених активів, бо він звідти фінансується. Це прибутки, це не тіло заморожених активів. Буде фінансуватися оборонний комплекс України, тому що наші зброярі зараз працюють на третину своїх потужностей. Вони можуть збільшити ще на 2/3, але для цього потрібні кошти. А ми поки можемо витрачати тільки власні кошти, тільки в нас податки, мита, ОВДП. І хочемо якраз використовувати додатково кошти, які йдуть із цих прибутків заморожених активів. І тоді це робочі місця тут, ми самі це дешевше насправді. Нас виробляти. Це буде вже MilTech, Military Technology, та ця сфера, це буде частиною нашої економіки надовго. Тобто ми будемо як Великий Ізраїль. Власне, буде відбуватись інтеграція, і вона вже почалась. І добре, що вона починається активно, і країни наші партнерські зацікавлені. Візьміть чи то німців з Rheinmetall, чи то фінів, чи то норвежців, чи то французів. Всі не тільки говорять, а вже щось починають робити. Я дуже вдячний, що ви про це сказали, що Європейський Союз зрозумів свою суб'єктність і знайшов себе через війну в Україні, через відбиття агресії. Європейський Союз усвідомлює себе зараз як великий світовий гравець. І тепер не просто присутні на зустрічах групи семи президент Європейської Ради і президент Єврокомісії, вони на рівних приймають рішення. І дуже важливо також наголошувати, що членство України зміцнить Європейський Союз. І в плані конкурентоспроможності, і в плані глобальної ролі Європейського Союзу як світового гравця. Якщо ж говорити про оцю самоідентичність, то мені здається важливо також, що навіть зараз високий представник Європейського Союзу Жозеп Борель каже, що незалежно від того, як буде розвиватись ситуація в Сполучених Штатах Америки, яким буде уряд після виборів, Європейський Союз буде відданий ідеї підтримки України і буде забезпечувати стільки, скільки треба. А треба, тепер уже всі розуміють, не скільки треба, а треба, щоб була перемога. Саме
з цим поїхав до Вашингтона президент України Зеленський. Повертаючись до Європи все ж таки, я у вступній частині говорив про те, що формула миру і справедливе закінчення війни для нас, для України, означає також дуже важливе поняття справедливості. І ця справедливість, вона народжується і обретає конкретний зміст у взаємодії між європейськими інституціями. В цьому зв'язку мені дуже важливо від вас почути, як відбувається взаємодія між Парламентською асамблеєю Ради Європи і Європейським парламентом. Бо багато з цих рішень потребують взаємної підтримки, а їх реалізація також пов'язана між собою. Ну, вони погано взаємодіють. Тут так. Я відкрию вам таємницю, і це, ну, насправді різні міжнародні організації. Бо Рада Європи – це ширше, ніж Європейський Союз. Рада Європи – це 46 країн. Так. Було 47 до березня 2022 року, коли повністю з Ради Європи виключили з усіх інституцій ПАРЄ, ЄСПЛ, Венеційської комісії і Комітету міністрів виключили Росію, тобто повністю. І це, до речі, єдина поки міжнародна організація, яка це зробила, і це треба, ну, віддати належні Раді Європи. Безумовно, Рада Європи і Єврокомісія взаємодіють. Я просто вже ширше беру як інституцію, не просто ПАРЄ і Європарламент. Ну, ми, правда, дуже добре взаємодіяли, коли був ремонт в ПАРЄ, то ми рік засідали в приміщенні Європарламенту. Там є такий перехід всередині, який з'єднаний. І коли, насправді, це мало хто знає, коли тільки Європарламент будували будівлю Європарламенту, а вже засідання починалися, то спочатку європарламентарі сиділи в приміщенні і в хемісайкл Ради Європи, Парламентської асамблеї Ради Європи, бо Рада Європи старіша, ніж Європейський Союз, і, до речі, батько-засновник Черчилль, після, власне, Другої світової війни. І прапор Євросоюзу, цей синій стяг і золоті зірки, це насправді прапор Ради Європи. Але, ну, його передали, поділилися і тепер використовують обидві організації. Безумовно, вони пов'язані із процесом вступу в Європейський Союз. Чому? Тому що дуже в багатьох питаннях Європейська комісія покладається на експертні оцінки Ради Європи. Це може бути Венеційська комісія, як це відбувалося, наприклад, з законом про національні меншини. Це може бути загалом відповідні директорати Ради Європи, бо, наприклад, з Радою Європи ми готували медійну реформу і закон про медіа. І це вже три скликання Верховної Ради цим займалося. Нарешті ми проголосували під час війни, і, ну, тому що, власне, це одна із семи зобов'язань було. Тому, звичайно, у цьому плані ми взаємодіємо. Дуже часто резолюції ПАРЄ випереджають за там тематикою, за от тими гучними заголовками про те, що там Росія країна-терорист, що відбувається геноцид українців, ніж Європарламент. Тут треба віддати належне ПАРЄ, особливо після 22-го року, ну, така дуже стійка підтримка України, ну, тут мало на що можна поскаржитися. Але між собою Європарламент і Парламентська асамблея Ради Європи не, ну, не повноцінно, ну, якби недостатньо працюють, і в ПАРЄ на це скаржиться, бо, ну, Європарламент трохи він так overshadows, та, його затіняє діяльність Парламентської асамблеї Ради Європи, але насправді і робота там над конвенціями, вона теж дуже важлива. Наприклад, Рада Європи готує конвенцію першу по artificial intelligence, по штучному інтелекту. А це те, що, безумовно, цікавить Єврокомісію, бо в них є теж свої регулювання. Тобто це такі, як, ну, взаємна підтримка і взаємне доповнення. Якщо я правильно пам'ятаю і розумію, ці інституції взаємопов'язані, зокрема, в тому, в тій частині, що стосується створення трибуналу
для Росії. Це так, чи я помиляюсь? Ну, не зовсім. Звичайно, що ті країни, країни Євросоюзу, є серед core group, тобто групи з понад 40 країн, які працюють над цією формулою. Але, власне, міжнародна організація, яку бачать зараз як ну, такий найбільш вірогідний формат, з ким підписати угоду, Україна і якась міжнародна організація, то це саме Рада Європи. І тут зручніше, бо це вже 46 країн, це більше країн. Так, це європейський континент, але так само, як у випадку із реєстром збитків, який був створений після Рейк'явіцького саміту Ради Європи в травні 23-го року, оця угода буде відкрита до підписання іншими країнами. Бо, наприклад, Канада має статус спостерігача в Раді Європи, і навіть канадійські депутати постійно приїжджають, вони виступають, вони не можуть мати ті ж самі права, як, бо вони не є full member, але вони присутні. Мексика навіть приїжджає, тобто це ширше. І, безумовно, до речі, Євросоюз, як організація, також там співпідписант по реєстру збитків, тому, очевидно, вони там будуть долучені. Але саме Рада Європи буде відповідати за цю організацію, за механізм. І от буквально, мабуть, два тижні тому, може навіть і не прийшло, було засідання оцієї робочої групи, коргруп, які фактично вийшли вже на фінальну таку формулу. І далі буде питання певних моментів в статуті цього суду. І поясню, чому, наприклад, ми не можемо трибунал злочин агресії судити в ICC, в International Criminal Court, Міжнародний кримінальний суд. Там же ж є ордер на арешт Путіна. Тому що злочин агресії – це як материнський злочин. Тобто спочатку одна країна вирішує, лідери цієї країни, ми вирішили напасти на другу країну. Оце і є злочин агресії. Після цього є вже похідні всі воєнні злочини, викрадення дітей, тортури, полонені, там, зґвалтування і так далі. Але злочин агресії був першим злочином в цьому ланцюжку. От, власне, серед тих злочинів, які судить ICC, немає злочину агресії. Відповідно, треба цей спеціальний трибунал. Ну і зараз основні дискусії, вони причому дискусії із країнами Великої Сімки, це щодо immunities, щодо імунітету трійки. Це щодо можливості судити in absentia, тобто за відсутності людини на лаві. Бо, наприклад, ICC, кримінальний суд, не судить in absentia. Тобто вони виписали арешт, але ордер. Але для того, щоб людину засудити, ця людина має бути привезена фактично в цей суд. Уже зрозуміло, що трибунал буде в Гаазі. І це погоджено, і Нідерланди готові, як така юридична столиця світова, правосуддя, справедливості, бо там були трибунали по Йославії, там були трибунали по Руанді, там частково. Відповідно, цей процес рухається, і він тепер уже доволі виглядає, як найбільш вірогідне, що Рада Європи буде цією міжнародною інституцією, яка буде рухати трибунал до реалізації. Ну, це хороші новини, і я дивлюся, і ви про це згадали, що від рішення в Рейк'явіку, яке було прийнято, до відкриття офісу реєстру в Гаазі і офісу тут, в Україні, темп дуже пристойний. Дуже швидкий. Тому на закінчення хочу вам побажати, щоб так само швидко були завершені юридичні процеси щодо оформлення трибуналу, і щоб злочинці не in absentia, а фізично були там, де вони повинні бути. Дякую. Ну, а для реєстру збитків ще потрібно конфіскувати кошти, бо реєстр збитків поки що виглядає як черговий перелік воєнних злочинів. А ми хочемо, щоб люди, які подають ці заявки на житло, а тих категорій близько 40, буде по різним категоріям. І це і збитки держави, і громад, і персональні збитки, здоров'я, втрата працездатності і так далі. І щоб були компенсації. І компенсувати має Росія. Просте правило: you break it, you pay. Так. Ти зламав, ти платиш. Так.
Так. І реєстр збитків – це перша частина. Триває робота над компенсаційним механізмом. Так, має бути певна комісія. Я думаю, що, можливо, в 2025 році ми вже перейдемо до формування цієї компенсаційної комісії. От тоді і знадобляться заморожені російські активи. Ну, ми б хотіли швидше. Принаймні, хай хоч прибутки нам дадуть. Бо, власне, про це і Урсула фон дер Ляйн говорила під час візиту, що шукається механізм до кінця року передати нам в вигляді, там, ну, очевидно, кредиту, бо Угорщина блокує, оці от прибутки авансом. Угу. Ну, сподіваємося, що ці фінансові проблеми будуть вирішені, і оборонні підприємства України отримають кошти і замовників з Європейського Союзу. Дякую за розмову. Дякую вам.